Далі, повертаючись до власне нашого сьогодення, ми поговоримо про те, наскільки важко нині нашій енергетиці. З нами на зв'язку Сергій Макогон, генеральний директор оператора ГТС України у 2019-2022 роках, нині енергетичний експерт. Мої вітання, пане Сергію. Добрий вечір. Дякую, що долучаєтесь до нас. Ну і, власне, цікавить ваша експертна оцінка того, що сьогодні скоїла Російська Федерація своєю атакою дронів, вкотре атакували енергетичну інфраструктуру України в трьох областях, сотні населених пунктів знеструмлені внаслідок атаки. Атака масштабна, втрати, безумовно, є, але якщо говорити про запас міцності нашої енергосистеми, який він? І чи можна говорити, що РФ і її недооцінила? Ну, дуже складне питання, тому що, ну, по-перше, енергосистема і енергетичні мережі, і газові мережі, вони не будувалися для роботи в стані війни. Так, так, вони будувалися з значним рівнем запасу, але, ну, скажімо так, вони не розраховані для атак, терористичних атак дронами чи ракетами. Да? Але в нас є дуже фахові спеціалісти, які можуть дуже швидко відновлювати нашу інфраструктуру. Як ви бачили по атаках на минулому тижні, вже за день майже вся країна була зі світлом. Ну, сьогодні атаки продовжуються, і з моєї точки зору це вже терористичні акти, тому що пояснити, чому атакуються об'єкти критичної інфраструктури, від яких залежить тепло і світло в домівках наших людей, від цього не залежить робота наших військових. Та це більше, скажімо так, гуманітарні потреби задовільняє наша енергетична система. Але ми бачимо, що росіяни вже використовують таку терористичну такий терористичний підхід для того, щоб змусити Україну піти на якісь політичні поступки. Пане Сергію, як за вашими оцінками, те, як пересічні українці, власне, відповіли на цю атаку на енергосистему, а саме, наскільки свідомо вони почали, власне, споживати з огляду на те, що творить Росія? Достатньо, недостатньо, чи це усвідомлення, ну, воно прийде ще з певним часом? Ну, я розумію, що кожен з нас вже розуміє смисл цієї війни. Це така екзистенціональна війна для всіх українців, і тому всі наші люди дуже активно приймають участь в боротьбі з ворогом. Це і гуманітарна допомога нашим військовим, це і збір коштів, передача коштів нашим військовим, а також підтримка таких ініціатив щодо скорочення споживання електрики на минулому тижні, на цьому тижні. Це дуже важливо для нашої енергетичної системи, для її балансування. Ми пам'ятаємо, що коли у 2015 році росіяни відключили газ в Україну, фактично вони відмовились постачати газ за 15 хвилин до того часу, як вони повинні були розпочати постачання газу в Україну. Теж Україна була в дуже важкому стані. Це був березень місяць. Вже було недостатньо газу в наших підземних сховищах, але була така загальнодержавна ініціатива «Прикрути». І тоді нам вдалося втримати ситуацію, і десь за три дні вже ми забезпечили постачання газу з Польщі і пройшли цей кризис. Тому я дуже вдячний всім нашим громадянам за таку громадянську позицію, я б сказав. Якщо говорити про наші газосховища нині, чи от можете оцінити, наскільки вони готові до дуже непростої зими? Ну, обсяги газу, то, що були озвучені урядом, 14,3 мільярди кубічних метрів, це, скажімо, для стандартної зими це достатній обсяг, тому що в нас ще є власний видобуток, десь 50 мільйонів на добу. Є можливості по імпорту, для того, щоб компенсувати, якщо буде дуже холодна погода, можливості по імпорту десь складають 54 мільйони. На добу. Ми знаємо, пан Вітренко в своїй прес-конференції сказав, що є попередні домовленості щодо постачання газу через новостворений газогін «Балтійська труба» десь близько мільярда кубічних метрів з Норвегії. Це такі дуже суттєві обсяги, які зможуть нам пройти зиму
без проблем. Але я хотів би сказати, але це залежить від стану нашої газотранспортної системи, чи буде вона атакована ворогом, чи, скажімо, вдасться нам швидко відновити такі пошкодження, якщо вони будуть. Дай Боже, не будуть. А от щодо пошкоджень на газогонах, то тут одразу згадуються у ті пошкодження, які зовсім не випадково сталися останнім часом. Сталися вони на Північному потоці 1, на Північному потоці 2, на газогоні «Дружба» у польській його частині. Яка поточна ситуація? От ви, напевно, аналізуєте і відстежуєте новини щодо цієї теми. А по-друге, а от такі атаки спонукали чиновників Євросоюзу ще краще вивчити уроки того, що Росія використовує газ як зброю? Ну, це вже ні для кого не секрет, що Росія використовує енергію як зброю. Це частина їх доктрини, військової доктрини. І вже всі європейці зрозуміли, що газ і нафта для Росії – це елемент війни та політичного тиску. Для мене розуміння подій вибухів на Північному потоці, для мене це, ну, я вважаю, що це зробила сама Російська Федерація, тому що, ну, по-перше, не допустити можливості подання позовів проти «Газпрому» щодо недопостачання газу, а обсяг таких позовів може бути там десятки мільярдів доларів. Так? Є політичне замовлення від Кремля зменшити постачання або взагалі припинити постачання газу в Європу для того, щоб змусити європейців зменшити підтримку України в цій війні. Але «Газпром» – це комерційна організація, вона розуміє, що будуть дуже суттєві комерційні проблеми для компанії. Тому вони зробили ці підриви газогонів для того, щоб сказати, ну, вибачте, це не проблема комерційна, це форс-мажор, це хтось там нам це підірвав, тому ми ніякі штрафи вам платити не будемо. А основне постачання Російської Федерації газу в Європу відбувається взимку, і тому і штрафні санкції могли би бути дуже суттєві. Крім того, ми чули, що там пан президент Путін запропонував якусь нову ідею створення турецького газового хабу. Ну, взагалі, яка різниця, як газ буде постачатись до Європи? Та? Тому що це російський газ, він може йти прямо через Польщу, Україну, через Північні потоки, або може йти через Туреччину. Але взагалі це один теж самий газ з тих самих родовищ. Тому, зважаючи на те, що росіяни вже зрозуміли, що європейці вже зрозуміли, що росіяни ненадійний постачальник, вони будуть відмовлятись. І я не бачу ніяких перспектив такого турецького хабу. І крім того, Турція сама по собі дуже такий, ну скажімо, своєнравний партнер, да, який теж може створювати проблеми для транзиту газу в майбутньому. Тому мені здається, що перспектив такому турецькому газовому хабу взагалі ніяких немає. І Європа буде продовжувати шлях повної відмови від російських енергоносіїв. Це і газ, і нафта. По газу ми чули, що європейці планують ввести, ну скажімо так, ліміт на вартість цього газу, на ціну на газ. Вона може бути регулюватися. Я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що ці стрибки вартості на газ від 100 доларів до 2000, а зараз ціна на газ вже 600 доларів, ну це, скажімо так, створює дуже багато проблем для Європейського Союзу і потрібно регулювати ці коливання. Я, до речі, хотіла уточнити щодо цих от ідей поки що оголошення лімітів на ціни на газ і уточнити перспективи того, що буде знайдено консенсус, тому що по нафті все дуже складно. А з газом так само буде або інший результат? Чи вдасться домовитися? Дуже складна ситуація, тому що є декілька країн, які дуже залежать від російського газу. Це і Німеччина, і Австрія, і Італія, Словаччина, Угорщина. Але чим більше загострюється ситуація в Україні, особливо на фоні цих терористичних атак на нашу критичну інфраструктуру, мені здається, що буде змінюватися позиція європейців. Вони розуміють, що це
що так потрібно робити. Так, є інтереси там конкретних європейських країн, але тут є інтереси, скажімо так, цивілізації. Вони повинні розуміти, куди йдуть кошти, які вони сплачують росіянам за нафту і газ. Вони йдуть на фінансування війни. Да, і вони повинні бачити, що таке Буча, що таке Ліман, що таке атаки на Київ і так далі. І приймати рішення, розуміючи наслідки. Але з іншого боку, пане Сергію, у кожного з цих лідерів, які будуть обговорювати це питання, є своє населення, яке може бути незадоволене. На це, відповідно, треба реагувати. Наскільки, на вашу думку, є ризик того, що все ж таки на Україну далі буде чинитися тиск з тим, щоб всадити її за стіл переговорів, який зараз так потрібен Росії? Або все ж таки точка неповернення в цьому питанні вже пройдена? Ну, тиск буде йти, звісно, тиск буде йти, тому що це дуже велика гуманітарна проблема і для Європи. Дуже багато біженців з території України знаходиться в Європі. І будь-яка війна з часом закінчується дипломатичними перемовинами. Будь-яка війна закінчується. Але питання, на яких умовах? Да? І нам потрібно боротися для того, щоб ця війна закінчилася на наших умовах. І для цього нам потрібна підтримка наших європейських і американських партнерів, підтримка зброєю, підтримка грошима в наш бюджет, для того, щоб ми могли продовжувати спротив російським загарбникам. І ще, пане Сергію, серед новин сьогоднішнього дня оператор ГТС України прийняв заявку від «Газпрому» на транзит газу до ЄС на понеділок у обсязі 42,5 мільйони кубометрів, що відповідає рівню попередніх днів. То все ж таки РФ зацікавлена в нашій ГТС і буде і далі її використовувати, або є якісь інші сценарії? Дуже важке питання, тому що якщо розглядати цю ситуацію з комерційного точки зору, да, то, звісно, вони зацікавлені, вони продають газ, отримують кошти, і ці кошти використовують для власних потреб. Але ми повинні розуміти, що наразі є політичне, скажімо так, і військове крило, яке приймає інше рішення. І це крило приймає рішення щодо зменшення постачання газу до Європи, припинення. Ми бачимо ситуацію на північних потоках, ми бачимо ситуацію того, що повністю зупинен транзит через Ямал, це через Польщу і так далі. Тому дуже складно тут робити будь-які прогнози, все залежить від ситуації на фронті. Так? Я вважаю, що існує дуже велика вірогідність того, що транзит через Україну буде зупинений ще в цьому році. Але нагадаю, що ми готувалися для цього сценарію з точки зору України. Та? І у нас наша система, газотранспортна система, вона може працювати і в реверсному режимі. Це означає постачати газ не з сходу на захід, а з західу на схід. Ми вже це опрацьовували, зробили дуже великі інвестиції в розбудову нашої системи і можемо в цьому напрямку працювати. Втримаємось. І на цьому фронті теж. Я вам дякую надзвичайно за експертну оцінку, за роз'яснення. Сергій Макогон, генеральний директор оператора ГТС України у 2019-2022 роках і енергетичний експерт. Ще раз дякую.